Замість моря – Київське озеро. Український «Артек» офіційно змінив місце прописки. А заодно і назву – Міжнародний дитячий центр «Артек.UA». Перша за 2 роки група дітей заселилася на табірну зміну у столичний зелений район – Пущу-Водицю. Самі діти зізнаються, за морем не сумують. Тут, кажуть, і повітря вистачає, і води, і розваг. Я не скучаю зараз за морем, так як тут є басейн, озеро. Мені здається, це відволікає від моря. У нас дуже багато різних розваг. Є як спортивні, так і художні розваги. Різні гуртки арт та по гітарі. Також є гуртки по волейболу, баскетболу та багато інших цікавих занять. Тут дуже цікаво, увлекательно. Я знайшла тут багато друзів, познайомилась. Тут діти з усієї України. Першопрохідцями стали 300 дітей з різних областей України. Серед них – діти переселенців та учасників АТО. Заселяли відновлений «Артек» спершу безкоштовно, роздавали путівки на області. У подальшому ж батькам доведеться розщедритися. Вартість путівки на 21 день складає трохи більше 11 тисяч гривень. Однак, оскільки табір є державним, передбачається і надалі виділяти соціальні путівки тим, хто найбільше їх потребує, або ж найталановитішим. Кількість путівок, які виділяються в «Артек», це виділяється Міністерством соціальної політики України для дітей соціально незахищених категорій. А саме діти, що виступили ініціатором того, щоб в «Артек» також могли поїхати кращі діти, які проявили себе в певних напрямках. Кращі, хто у себе зарекомендує, як у себе в містах, проявить себе в навчанні, в програмах якихось, в першу чергу програмах, пов'язаних з рідним містом, з якоюсь соціальною якоюсь складовою. І щоб ці діти теж могли приїхати в «Артек» безкоштовно по путівкам бюджетним. Під прапором гідності – таку назву носить оновлена перша зміна українського «Артеку». Крім стандартного набору розваг, майстер-класів і конкурсів, для дітей проводять уроки патріотичного виховання. Надалі планують також залучити викладачів провідних українських вузів, аби давати дітям основи професійних навичок та допомагати знайти себе. Основне завдання і освітян, і батьків – якомога раніше розкрити у дитини здібності і дати смак того, як працювати з цими здібностями. Тому що досить часто дітей примушують щось робити. І досить часто батьки або працівники освіти, вихователі кажуть, роби оце, от, там, бігай чи стрибай, чи малюй, а дитина не відчуває того. І от наше завдання дорослих – дати вам смак, щоб вам це подобалось. Основою програми розвитку дітей є колективна робота та самоврядування. Тут можна спробувати себе і танцюристом, і журналістом, і політиком. Установчі документи табору, в тому числі і правила поведінки, розробляють та ухвалюють самі діти. Також велику увагу приділяють фізичному вихованню. У майбутньому до табору залучатимуть професійних олімпійців. Ми не хочемо повторювати чогось або копіювати. Ми хочемо зробити своє. Своє що може бути? Провести олімпійську зміну, коли ви трошки станете на ноги, зібрати трошечки спортивних дітей і познайомити їх з тими традиціями олімпізму, які існують на Олімпійських іграх, поза олімпійським рухом. В «Артеку» кажуть, Київ – це лише початок. До державної програми розробники хочуть включити ще декілька міст України. Тож цілком імовірно, що свої «Артеки» зовсім скоро будуть і в Херсоні, і на Волині, і у Карпатах.